Так, привіт, друзі. Сьогодні у нас з вами катушка Daiwa MCast Spodenmark, ну тобто сподова та маркерна, в розмірі 5000. Тобто це велика коропова катушка, яка першу чергу позиціонується Daiwa як катушка для сподових та маркерних водилищ. Але, відповідно, ніхто вам не заважає її використовувати як основну, бо в комплекті йде дві шпулі і, в принципі, чому б і ні. За характеристиками також підходить. Суть в чому, дивіться, також є 25-й розмір МКАСТу цієї ж катушки. Вона дуже схожа на Шоркаст, але з більшою кількістю підшипників. Огляд Шоркасту вже є в мене на каналі. І, мабуть, в кінці я зроблю таку невеличку врізочку, де огляну саме 25-ку. Але, в принципі, вони майже однакові. Тобто, відрізняються лише розміром, але всередині кількість деталей, їх якість, як вони розташовані, взаємодіють між собою, вона абсолютно ідентична. І у 25-х, і у великих 5000-х. Ну, 5000-х, відповідно, коропових. Тобто це не спінінгова 5000-ка, це велика коропова катушка, яка важить 600 плюс грамів. По коробці 4,9 до 1, вага 658 грамів, стільки вона й важить, 10 кілограмів на фракціон, 102 сантиметри за оберт, 5 підшипників. А де вони розташовані, ми побачимо. І плюс одна шпулька. Шпуль у нас іде у такій коробці, вона абсолютно ідентична основній шпулі. Тобто це повноцінна металева шпуля з однією кліпсою, з кліпсою підпружиненою. Така сама, як і основна. По бортику у нас тут 65,5 мм. Ну, знизу, мабуть, десь. Ну, коротше, знизу я вже міряв там 70. Висота, мабуть, також буде вас цікавити. Так. Ну, 36 мм, 35,5 це саме висота робочої поверхні шпулі. Мабуть, довжина ручки у нас буде саме по осям. Так. Опа. Ну, 88-89 мм. Так, фрикціон у нас повністю розслаблений, дивимося на його довжину. Робимо половинку оберту. Ще одну половинку, тобто один повний оберт. Він уже прям нормально затягнутий. Ну, і затягнутий в нуль, це півтора оберта. Тобто фрикціон тут доволі короткий. До речі, 25 розбирав, там були гайки якби як швидкі, так і повільні. Тобто, в чому суть? Тут в гайці знаходиться або пружина, що робить фрикціон довшим, або жорстка втулка, яка робить його трошки коротшим. А 25-ки, які розбирав, попадалися із гайкою, і з пружиною, що цікаво. Ну і відповідно там також були трошки різні диски фрикціонні. Вони всі були фетрові. Але розрізнялися своєю м'якістю, скажімо так. Тут у нас, до речі, воно в такому прям ідеальному стані. От. М'які диски, відповідно, їх тут підозрюю, що три. Тобто три металевих, алюмінієвих. До речі, один пофарбований і другий пофарбований. І, відповідно, три м'яких фетрових, тобто, ну, такий класичний фрикціон. Так, що у нас тут всередині? Ну, як ми бачимо, тут все-таки пружинка, тобто можна зробити фрикціон ще коротшим, без заміни самих шайб, а навіть заміною цієї пружини на аналогічних розмірів втулочку. Ну, якщо це комусь потрібно. Хоча півтора оберта, думаю, що не сильно вам це потрібно. Так, далі, дивіться, ручка тут у нас не вкручується, а на класичному шестиграннику, але, що цікаво, дивіться, тут є торцеві зуби, на відміну від більшості катушок Daiwa. Але, знову таки скажу, що залежно від року випуску, залежно від партії, мені попадалися 25-ки, як з цими торцевими зубами, так і без них. Ручка тут не є розбірною. Тобто, ну, оце можна пофіксити тільки таким напівколхозним способом, тобто вирізається такий невеличкий кластер у шайбі, і вона сюди прямо зверху засовується, ну і там плюс-мінус якось відрегулювати це можна.
Так, є таке, в шпулі підшипників немає, в підшпульному вузлі також. Лайнгард. Втулочки. Ну і відповідно ось ця у нас така опорна шайба, яку, до речі, буває на деяких катушках доволі складно зняти без спеціального зйомника. Так, далі ми тут відкрутили гайку. Вона у нас наскільки? На 15. Різьба ліва. І знімаємо наш ротор. Ну, принаймні, намагаємось це зробити. Тут ми бачимо, до речі, підгальмовувач ротору даній катушки. В катушці він працює досить добре. Так, тут зверху у 25-ок є така кришечка фланець, яка закриває це. У 5000-х, більш великих, а тут підшипник тримається, ну, виключно якби на болтах. Ну і обгонка тут трошки інша, а в цілому всередині механізм буде однаковий. Обгонка тут більша. Так, власне, в ролику тут стоїть два підшипники 5х8 на 2,5, але вони сюди були доставлені господарем даної катушки, а насправді в оригіналі в стоці тут стоять дві втулочки аналогічних розмірів. Так, і дужка у нас тут іде оця пола, Airbale, або ж порожниста, якщо хочете. Ну, тобто це фактично трубка. Але при цьому вона товста, дуже зручно. От я, наприклад, люблю такі товсті дужки, вони так дуже зручні, тактильно, дуже приємні. І ще чим цікава дана катушка, це тим, що з обох сторін отут у нас ідуть проміжні втулки на цих рогах ротора, там де, власне, важелі, дужки, на яких здійснюють оцей напівоберт. Для того, щоб зменшити тертя і, відповідно, для того, щоб дужка тут не приїдалась і не просідала отак от потім вниз. В принципі, схема доволі ефективна. Тут вони металеві, з якогось жовтого сплаву, це скоріше або бронза, або латунь, щось таке. Так, є. З іншої сторони тут все, в принципі, аналогічно. Гусачок. Дуже акуратно до відкриття кришки. Опа, є. Да, власне, оце я хотів сказати. Оцей слайдер має таку негарну здатність часто вистрілювати, його потім складно знайти, тому дуже сильно акуратно з цим. І, ну, коротше, краще його витягати до відкривання самої дужки, тому що якщо просто відкрити дужки, щічки оцієї, то він з пружиною просто стріляє. Тому, будь ласка, будьте впевнені, що розбираєте свою катушку в місці, де він не полетить настільки далеко, щоб ви не змогли його знайти. Так, відкриваємо кришку. Тут бачимо гусак самоскиду дужки, який також є частиною механізму підгальмовувача ротора. Ну і відповідно пружинку. В даному випадку вона така от чорна з покриттям. Бувають не чорні. Так, відкриваємо нашу кришечку редуктора, і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо нашу відповідно головну шестерню. Так, обнуляємо. І вона у нас, як ми бачимо, в діаметрі 41. Так, отак от давайте. Ну, десь 41,5. Ще раз. Ну, коротше, трошки більше 41 мм в діаметрі вона має. Так, ну і підшипнички на головній шестерні тут 9х17х5 з обох сторін. Так, ну, підгальмовувач ротора зараз не сильно заважає, я його зніму уже в кінці. А далі побачимо, що у нас тут з обгонкою, власне. Так, дістаємо наш такий величенький підшипник, тут дистанційна шайбочка, на яку опирається ротор. Підшипник. Розмір підшипника 9х20х6 мм. Тут є така есочка. Не знаю, що це за підшипники, але доволі непогані, хоча дуже схожі з таким самим маркуванням я бачив і в деяких китайських катушках. Так, є. Ми, власне, знімаємо нашу таку величеньку обгонку. І тут буде дещо цікаво. Зараз.
Як ми бачимо, тут такий зубчатий вінець ще один є, якби так. На піньйоні фактично є дві шестерні, і отут такий припил. Але оця от верхня шестерня, вона ніякої ролі в... Ну, як шестерня, вона ніякої ролі не відіграє. Це фактично просто якийсь такий стопор, який не дозволяє піньйону рухатись от сюди, от вгору. Це нібито майже виходить. Так, супер. Дістаємо. Ну, коротше, тут у нас... По краям ідуть оці зведені пружинки, які зводять нашу обгонку. Муфта схожа на шиманівські чимось. Ну, в принципі, хто стикався з катушками Шимана, той знає, що там доволі схожі обгонні муфти великі. Тут у нас їде такий величезний, такий товстий і дуже важкий гальмівний барабан. От він частково покритий чимось чорним, типу як керамічне покриття. Робоча поверхня, відповідно, просто добре зашліфована. Ну і... Тут ми бачимо, відповідно, самі ролики. І іди сюди. Еть-еть-еть. Пружинки. І от сам внутрішній каркас нашої обгонної муфти. Є таке. Ця деталь металева. Схожі, але, скажімо так, урізані версії цієї обгонної муфти, там, де вони... Ну, не зібрані так в один корпус, а відразу розсипаються. За цією штукою попадаються в катушках Тіка і, по-моєму, Акума. Підозрюю, що вони можуть робитися навіть на одному і тому ж самому підшипниковому заводі. Ну, це обгонна муфта – це, власне, найбільша відмінність саме 5000-ної великої від 25-ки. Dive M-Cast, ну, так само Black Widow. Shortcast не знаю, чи є велика. В 25-ках тут стоїть обгонка така маленька, схожа на ті обгонні муфти, які ставляться в катушках Абу Гарсія та в більшості китайських катушок. Ну і що нас буде цікавити ще, відповідно, чи є ж тут, о, до речі, дуже-дуже, ніби як не закручені повністю. Коротше, гвинтики посадимо на різьбовий фіксатор, бо вони тут прямо аж бовтались. Знімаємо шток. Шток товстий, підозрюю, що 6 мм. Чи є тут екшип? Чи є тут підшипник або втулочка на хвостовику піньйона? Ні, немає. Так, знімаємо нашу кришку. Акуратно. Дістаємо першу направляйку, по якій ходить у нас безкінечник. Ну, точніше, не безкінечник, а саме водила безкінечника. Каретка, якщо хочете. Яке водить у нас шток вгору-вниз. Так, тут у нас іде одна шайбочка дистанційна. Далі. Що ж це так? О, є. Зняли. Так, ну тут нічого цікавого, абсолютно класична схема. Тобто ніж іде. І втулочка. Тут у нас якась вона второпластова чи... Капролонова, ну, коротше, з якогось полімеру, в 25-ках вона тут із жовтого сплаву. Тобто латунь або бронза. Ну, і знизу там іде ще одна дистанційна шайбочка. Так, підшипники. Безкінечник стоїть на двох маленьких підшипниках, 3 на 6 на 2,5 мм. Тобто один з цієї сторони, і дістаємо. Тут у нас ще така проміжна шайбочка, втулочка, скоріше навіть, на паразитній шестерні. І, відповідно, сам наш підшипник. Далі, тут має бути, мабуть, втулочка. Так, втулочка, також 3 на 6 на 2,5. Кришечка, яка все це закриває. Ну і стопор зворотнього ходу, сам туди-сюди, пружинка. І сам у нас прапорець, він проходить скрізь цю катушку. В принципі, все. Так, друзі, ну, власне, що, катушечка у нас зібрана. Деякі моменти тут пофіксили. Що можу по ній сказати? Цілком і цілком непогана катушечка. На жаль, тут у нас нерозбірний кроп і, на жаль, немає екшипа, але в цілому вони дуже живучі і доволі безпроблемні. Ну і також, як я казав, уже от вам покажу 25-ку, тобто вона відрізняється за розміром. Катушка в цілому абсолютно ідентична до повноцінної корпової версії, але єдине що, тут
тут простіше маленька обгонна муфта. А в усьому іншому, в принципі, одне і те ж саме, єдине, що ну, там розмір деталей трошки більше, тут трошки менше. Розмір підшипників, по-моєму, всі однакові, окрім опорного підшипника, окрім опорного підшипника піньйона, тобто в цій 25-ці він трошки менший. Опорні такі ж самі. Ну і також майже однакові катушки з цими, це Daewoo Black Widow, також є 25-ка, є повноцінна велика коробова. Власне, те ж саме, по-моєму, там дужки трошки простіші. Але з меншою кількістю підшипників у Black Widow стоять втулки на місці підшипників M-Cast. На цьому, власне, все. Не забувайте підписуватись на канал. Якщо залишились якісь питання, ласкаво прошу в коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео.